От я, до речі, хочу сказати от феноменальну історію про товариша Суровікіна. Товариш Суровікін – автор відступу з-під Києва, тому що ну, він був відповідальним взагалі за операцію наступу по Києву. Да? Потім він був командувачем їхнього цього групування «Юг» і автор відступу з Херсона. Да, і от этот парень тепер бере Бахмут. І саме смішно, бере Бахмут повністю так само, як от этот опозорений ними Лапін, який як же ж брав в Сєвєродонецьк, да? Влаштував цей безконечний огнівий вал і все. І так він брав Сєвєродонецьк. І тут повторяє ту ж саму історію, тільки от, значить, Лапін – неудачник, а Суровікін – чемпіон. Да, і це ж кругова порука. У них, у нас після 2014 року так чи інакше дуже сильно розібралась кругової поруки генералів. Да? Тому що це велика проблема, ну, тому що генерали – це, як правило, кліка. Тобто ми з ним учились, з тим там учення, тобто вони всі такі от зав'язані, да? От, там, от. Вони всі такі дуже плотно зав'язані. І у нас, оскільки в нас доводилось чистити генштаб дуже сильно, і, до речі, ж, сам Залужний сказав, да, що у нас є генерал, який застрілився. От, і, ну, він в інтерв'ю розказував, що там 10 генералів прибрались і так далі. І мало хто знає, але в перші дні війни, це одне з рішень Залужного було, генералів відправити в окопи. От просто от він заставив іти до солдат і в окопи. І це нереально підняло бойовий дух солдат. Да? Тому що якщо генерал не десь там в штабі, да, от він прямо на позиціях, приїхав на позиції, от ходить разом з вами під обстрілами, це просто піднімає дух солдат неймовірно. Да? Ну, это как в Азербайджане во время Второй Карабахской войны, потому да. что у них генералы и высшие, ну, короче, высшие офицеры, они воевали непосредственно. И там был даже большой процент потерь, да, потому плюс, что они непосредственно были. И плюс у нас же, подивися на, ну, там, вік, у нас же вік самих генералів, да, там, дуже сильно змінився. У нас же Буданов, ему там, скільки, 38 років, він бригадний генерал, да, ну, може, чуть рановато, але в середньому, да, це ж не старі там діди там, по 70 років, там, всі там, от ета, Вторая мірова там, і так далі. Тобто, ні, це от, там, до 50 плюс, там, от, вони вже, тобто, вони мають же досвід, вони абсолютно дружні з технологіями, да, їм можна об'ясняти там, якісь системи автоматичного управління військами, ну, то, що там, я не уявляю, як це там, пояснити там, діду в 70 років. Ну, я, от ці там, планшети, там, туди-сюди, йому там, понятний кораблік, там, чи танчик на карті, да? А як це все? Ні. І це от, от в цьому всьому ну, наша унікальна перевага. От, чому ми адаптуємося? І плюс ми адаптуємося на стратегічному рівні. Да? Тому у нас ефективні операції. Тобто не всі, ну, треба розуміти, да, що ми там не розповідаємо про багато разів, коли ми там щось перевіряли, там, так далі, але потім бах. І настільки, тобто все чітко відбувається, настільки сипеться вся ця їхня там оборона, да, тому що ну, от все зі смислом, з великим смислом робиться. У них ні, у них все, от ці там лампасники і так далі, це домінує. І тому це для нас супер хороша новина, тому що для мене сама страшна новина, це якщо Путін вижене Шойгу. От. І він не може це, в принципі, зробити, тому що Шойгу – це є Путін. Це треба розуміти, що Шойгу – це Путін. Вони пройшли весь цей шлях разом, вони разом сиділи в цій корупції, да? Вони там разом оленів полювали в Сибірі. Там. Тобто Шойгу – це Путін. Тобто для нього звільнити Шойгу – це як відрізати собі руку. Да? Тобто для нього, ну, от як себе Шойгу. І самі страшні новини, які для мене можуть бути, це якщо от він почне їх міняти, от тих Шойгу, Суровікіних, якщо він раптом підтягне якихось ще фронтовиків, які вже поняли, як все працює, да, і що не працює, оце для нас будуть найгірші новини. А поки ця історія йде, то на стратегічному рівні я взагалі не бачу шансів, щоб вони мали хоч якісь шансів перемоги у війні.